Доброго ранку, 8.30. Ми продовжуємо розповідати про події вівторка, 5 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Проектно-кошторисну документацію розробляють для комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» для відновлення злітно-посадкової смуги. Про це розповідає директор комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» Валерій Сорока. За його словами, після відновлення смуги Хмельницький аеропорт зможе приймати спочатку малу авіацію. Стан злітно-посадкової смуги сьогодні не дає нам можливості приймати сучасні літаки, які є на балансі авіакомпаній. Ми будемо спільно працювати над тим, щоб розробляти проектно-кошторисну документацію на реконструкцію злітно-посадкової смуги. Будемо всі спільно працювати для того, щоб ми були включені в державну програму на проведення реконструкції, що на перспективу дасть нам можливість здійснювати чартерні рейси і надання таких послуг. За словами Валерія Сороки, цього року вони матимуть можливість отримати додаткові кошти для потреб підприємства. Нас вже виявив один громадянин, який є власниками двох літаків, і вони вже беруть нас в оренду асфальтовану площадку, де будуть будувати ангар для своїх літаків, а це є і перспектива діяльності, і надходження додаткових коштів для нашого підприємства. В цьому році, я думаю, що мала авіація і створення центру вантажних перевезень буде давати нам перші ті надходження, які ми будемо спрямовувати на залучення фахівців по відновленню діяльності аеропорту. Лікарню в селі Антоніни Красилівського району планують перевести в Красилівську центральну районну лікарню разом із штатом і стаціонаром. Про це повідомив головний лікар Красилівської центральної районної лікарні Денис Дудко. За його словами, у лікарні 10 ліжок, і з 2020 року їх утримання буде економічно недоцільним. Це виникло внаслідок змін, які відбуваються в медицині в Україні, і, зокрема, з впровадженням нової моделі медицини, де вже впроваджується оплата за надані послуги. Оскільки немає сенсу тримати невеличкі підрозділи, які займають площі, в яких працює значна кількість персоналу, які практично не працюють, існує потреба перевести на базу Красилівської центральної лікарні з Антоніну, місто Красилів. Яка думка жителів Антонін про реорганізацію, як вони і медики сприйняли звістку та що про це говорить в обласному департаменті охорони здоров'я, з'ясовує Вікторія Бондар. Подробиці ви дізнаєтеся від неї в випуску новин о 17-й годині. До 15 лютого з 8 до 17 години у Хмельницькому проводитимуть роботи з омолодження дерев на вулиці Тернопільській від вулиці Молодіжної до зупинки Катіон. Про це повідомляють у комунальному підприємстві по зеленому будівництву та благоустрою міста. На період робіт знеструмлять зазначену ділянку дороги і змінять рух транспорту, а тролейбуси на даному відрізку дороги тимчасово не курсуватимуть. Розвертатимуться тролейбуси у напрямку центра міста через вулиці Тернопільська, Молодіжна та Інститутська. Тролейбусні маршрути номер 7 та 11 розвертатимуться у напрямку центра міста через Львівське шосе Тернопільською. На період робіт кількість транспорту на автобусному маршруті номер 52 збільшиться. У зв'язку з технічними роботами сьогодні на 6 вулицях міста Хмельницького вимкнуть світло. Про це повідомив начальник контакт-центру акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» Іван Глобчастий. За його словами, світла не буде у деяких будинках на вулиці Трудовій, Щедріна, на провулку Ювілейному, Першому трудовому та Тракторному. Безкоштовний двомовний аудіогід можна завантажити на сайті міського управління культури та туризму, розповідає начальник Артем Ромасюков. За його словами, відвідувачі музею історії міста Хмельницького та музею студії фотомистецтва зможуть прослухати екскурсію англійською та німецькою. Різких змін температури повітря на Хмельниччині найближчими днями не очікується. До середини місяця температура повітря нагадуватиме погоду в зимово-весняний період. Вночі від мінус 5 до 0, вдень до плюс 5 градусів. Про це повідомила завідуюча сектором метеопрогнозів Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, попередній вплив теплого середземноморського повітря зумовив інтенсивне танення снігу. Однак подальша погода формуватиметься повітряними масами атлантичного походження. Сьогодні суттєвих опадів не передбачається. Вітер східний 5-10 метрів за секунду, повідомляє Люся Ковалишина. Температура вночі по області мінус 2, плюс 3, у Хмельницькому близько 0 градусів, і в день по області 0, плюс 5, у Хмельницькому 1, 3 градуси тепла. І там надалі, впродовж 4 діб слідуючих,
теж без особливих змін, ті ж без істотних опадів. Дещо, правда, незначно знизиться температура нічна, а денна залишиться тих же 0 плюс 5 градусів. До середини місяця значних опадів в області не очікується, каже Люся Ковалишина. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 13:30. А зараз ефір ми передаємо колегам із «Твого ранку».